Якщо ваші друзі подорожують часто і багато, це не значить, що їм дістався якийсь шалений спадок. Можливо, вони просто вміють шукати дешеві квитки для мандрівок. І насправді робити це не складно. Тож ми сформулювали для вас кілька головних правил для бюджетних мандрівок. Перше. У будь-якій незрозумілій ситуації купуйте квитки на наступний сезон. За кілька місяців до подорожі квитки із України до інших міст Європи на лоукост-перевізнику можна знайти за 10-15 євро за один квиток, залежно від часу доби і дня тижня. Друге. Пробуйте шукати квитки не до столиць країн, в які ви мандруєте, адже туди вони зазвичай дорожчі. Третє. Не відмовляйтеся реєструватися на сайтах перевізників. Наприклад, збирати бонуси у автобусних операторів або купувати дисконтні абонементи у деяких лоукостів, які літають з України. Це вигідно, якщо ви збираєтесь подорожувати хоча б раз на сезон. І такий абонемент відбивається уже на першій подорожі вдвох. Четверте. У Європі обирайте свою знижку. Залежно від вашого віку, часу доби і дня тижня ви можете вибрати окремий дисконт. Наприклад, сайт угорської залізниці пропонує знижку 33% людям до 26 років, які подорожують із п'ятниці до неділі, 50% знижки дітям до 14 років, а дітей до 6 років і взагалі возитимуть безкоштовно. П'яте. Оплачуйте квитки через банківський переказ, а не картою на сайті. Це допоможе вам уникнути подвійної конвертації валют та зекономити кошти. Шосте. Подорожуйте з рюкзаком. Це вигідніше. Наприклад, ось такий 23-літровий рюкзак можна безкоштовно провести на борту Ryanair. На 10 літрів більший можна провести на борту Wizz Air. А от за велику поклажу доведеться доплачувати гроші. І останнє, сьоме. Не бійтеся пересадок. Важливе вміння для бюджетних подорожей – це планувати свої мандрівки із пересадками та пам'ятати карти авіа- та автоперевізників. Це допоможе вам комбінувати міста у подорожі, як заманеться. Припустимо, ви хочете у Брюссель у липні. Авіаперевізники пропонують квитки туди й назад за 5,5 тисяч гривень із 10-годинною пересадкою в аеропорту, або ж від 9 тисяч гривень, якщо летіти напряму. Та якщо дивитися квитки окремо, то в цей же час можна полетіти із Києва до Варшави, з Варшави наступного дня полетіти до Брюсселя, з Брюсселя повертатися до Будапешта і знову до Києва. Всього близько 3 тисяч гривень. І пам'ятайте, дешеві маршрути для власних подорожей складати легко, тільки якщо ви не ставите собі за мету в Берлін на цих вихідних дуже дешево, без пересадок. Бо в такому випадку ви обов'язково зайдете в глухий кут. Подорожуйте легко і залишайтеся з громадським.